Я не знаю, яка там відбулася розмова з тими дівчатами, які постраждали, але є ймовірність, що батьки сказали, що ти сама винувата, ти сама туди пішла, ти чого ти пила, для чого ти там сиділа, якщо ти знала, що вони проводять якісь стріми. Не можна так говорити, вона вже є жертвою. Тобто, а ви робите victim blaming, тобто для чого ви це робите? І відповідно, і це насправді в будь-якому випадку, тобто, що там, я не знаю, до тебе може зачепитись хлопчик, батьки можуть сказати, що це ти ведеш себе, якщо це в тебе якісь були викликаюча поведінка. І от це треба викорінювати. Це перше. Друге, це сексуальна освіта в школах. Бо моя сексуальна освіта в школі закінчилась тим, що до нас приїхала якась організація. Я не пам'ятаю, яка це була. Нас розділили в 2 кімнати, що вже погано. Тобто хлопчики і дівчата. Хлопчикам дали, здається, презервативи, якщо я не помиляюсь. А нам дали прокладки. Офігенна сексуальна освіта. І на якому заслужили. Хоча мені здається, знаєте, треба було зробити навпаки, щоб хлопчики знали, що таке прокладки, а дівчатка знали, що в цілому не тільки хлопчики можуть купити презервативи, що ви теж маєте їх з собою носити. І ясна річ, що потім хлопчики з цих презервативів понадували собі кульки з водою, ну, понятно. Ну, типу, використали по факту. Який то клас? Мені здається, 9-й. 9-й, ну? 9-й, 10-й. Ну, давайте не буду якби падати на невинних, тоді вже в когось були сексуальні стосунки. Тобто, в цілому, ну, поінт з презервативами нормальний, якщо їх пояснити. Але я пам'ятаю, чим закінчилось.